А ви знали, що слухати російську музику заборонено законом? Верховна Рада України прийняла закон 72-73, що обмежує публічне використання музичного продукту держави-агресора, яким заборонили російську музику в медіа і громадському просторі. Під заборону підпадає публічне виконання, демонстрація російських пісень, використання фонограми, відеограм та музичних кліпів виконавців, які підтримують російську агресію. Порушення правил передбачатиме накладення штрафу від 5100 до 8500 гривень, а при повторному вчиненні від 17 до 25 тисяч гривень. Дякую за перегляд, дотримуйтесь законів та захищайте свої права. Привіт, дорогі друзі, з вами знову Юридичний Навігатор. І сьогодні у нас особлива тема, яка може торкнутися багатьох водіїв. Ми поговоримо про пропозицію щодо заборони примусової евакуації автомобілів в період військового стану. Ідіть нахуй, альбо машини, блядь! Для початку давайте розберемося в нюансах запропонованого законопроекту. Комітет з правоохоронної діяльності пропонує Верховній Раді уточнити повноваження інспекторів з паркування. У період військового стану таким інспекторам буде заборонено тимчасове затримання автомобілів. Натомість ці повноваження планується передати Національній поліції. Такий крок, згідно з авторами законопроекту, допоможе зменшити напругу у суспільстві, спричинену можливими зловживаннями влади з боку інспекторів з паркування. Крім того, це позитивно вплине на водіїв, які опинилися в ситуації з підвищеним ризиком. Наприклад, під час повітряної тривоги чи евакуації. Друзі, ви повинні знати свої права та бути обізнаними щодо їх майбутніх змін. Слідкуйте за оновленням та підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх змін у законодавстві. Вітаю всіх, хто стежить за нашим юридичним навігатором. Сьогодні я вам розповім про важливі зміни, які можуть торкнутися молодого покоління України. Останні новини з Верховної Ради говорять про те, що може змінитись правило виїзду неповнолітніх за кордон. Давайте ж розберемо, що це означає. Наразі, згідно зі статтею 313 Цивільного кодексу України, діти 16 років мають право вільно виїжджати за кордон без дозволу батьків. Але, згідно з новим законопроектом, право на вільний та самостійний виїзд за межі України будуть мати фізичні особи, які досягли 18 років. А ось неповнолітні зможуть залишити країну самостійно лише після досягнення повної цивільної дієздатності. Наприклад, у зв'язку з реєстрацією шлюбу. Не забувайте стежити за оновленнями законодавства та нашими відеороликами.